Меня зовут Александр Манацков, я из Москвы. Александр Манацков, я зараз живу в Москві, але родився в Санкт-Петербурзі. Я співаю українською і намагаюсь розмовляти українською. Я композитор і пишу музику, звичайно, і теж написав цикл пісень на вірші українських поетів. Цей альбом «Псалми і танці», в цьому альбомі є, хто там є, звичайно, Жадан, два вірші Жадана, Гола-Кратимовський, звичайно, Шевченко, псалми Шевченка, Леся Українка, хто ще, зараз вже не пам'ятаю. Такий спектр від Жадана до Шевченка. Мені сподобалися якісь вірші. Я не мав такої амбіції зробити як антологію української поезії. Сприймають добре, і коли співаю ці пісні в Росії, сприймають дуже добре. Коли співаю в Україні, я виконував ці пісні в Харкові і в Києві. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Ну, я не те, щоб вчив українську, я почав писати пісні на вірші українських поетів і читати українську поезію, а потім і прозу. І поступово в мене з'явилося пасивне розуміння. І я вважаю, що українська поезія і література взагалі варта того, щоб її читати без перекладу. Я хотів би насправді вивчити українську мову, і я намагаюся говорити українською, але зараз, наприклад, я розмовляю українською взагалі, це другий раз в моєму житті. Навчитися говорити чисто і правильно для російськомовного, для російськомовної людини може бути трохи складніше, ніж для іншої людини, тому що багато речей подобні, але інші. Добре володію тільки англійською, ну трохи французькою, іспанською, норвежською. Я часто пишу музику на вірші, але прозу на різних мовах. Наприклад, зараз я пишу на старо-татарську поезію. Іноді допомагають з вимовою, наприклад. Але це завжди така добра критика. Ніколи не було такого, щоб хтось сказав про москаля і так далі. Я не вірю, що взагалі то є така концептуальна проблема, що хтось розмовляє російською. Наприклад, я знаю, що в АТО військові українські часто розмовляють, користуються російською. І що ви скажете, що вони якби неправильно вмирають за Україну, бо вони під час смерті розмовляють російською, чи що? І я знаю, що багато російськомовних українців зараз, вони роблять цей вибір і розмовляють, і пишуть, наприклад, в Фейсбуці, пишуть українською. Один рік тому писали ще російською, а зараз я бачу, що вже пишуть українською. Але і то добре. Але найважніша річ для мене, що вони роблять цей вибір як їх персональний вибір. Не тому, що вони, що хтось їм приказав. Не тому, що є якийсь закон. А тому, що у них є любов. Я думаю, що стало більше українців, котрі розмовляють українською, і українців не тільки в етнічному сенсі, але громадян України, російськомовних теж. І то стало, я би сказав, модно.
важливіше, може, не генетика, не патріотизм, а кайф. І мені здається, наприклад, що пісні гурта «Океан Ельзи» більше зробили для української мови, ніж будь-яка політика. Бо це красиво, це модно і стильно. І це неможливо уявити якоюсь іншою мовою. Я Боже, і мечі в руках їх добрі. Якщо ти живеш в Україні, то нерозумно не отримувати того щастя, яке дає українська мова. Бо вона дає щастя українською, будь ласка.